Найкращі миті життя відображаються у ваших світлинах. Перший ранок у дитячому садочку, день народження дитини, день весілля. І сьогодні ми поговоримо з вами про мистецтво фотографії. Вітаю вас! Це програма «Готуємо з Маєю Нищук». І ми знову у затишному стейкхаусі. Йдемо зустрічати нашого гостя. Василь Шипала – фотограф, один із засновників іншої студії. Закінчив Київський національний лінгвістичний університет за спеціальністю філолог, викладач англійської мови та літератури. Деякий час працював за фахом, займається настільним тенісом, має декілька відзнак. З юнацьких років захоплювався фотографією, багато вчився у кращих майстрів фотомистецтва. Брав участь у різних конкурсах і здобував перемоги. Зі своїми друзями започаткував фотомайстерню під назвою «Інша студія». Вона швидко стала користуватися успіхом у хмельничан. Паралельно викладає курси по фотографії, подорожує та постійно самовдосконалюється. Привіт, шановні наші телеглядачі. Як я казала, сьогодні в мене дуже цікавий гість, фотограф, дуже креативний, молодий, перспективний Василь Шипала. Привіт, я тебе вітаю. Привіт. Він трошки хвилюється, але ми це зараз все справимо. Ну що ми сьогодні будемо готувати, чим будемо дивувати? Розказуй. Сьогодні ми будемо готувати м'ясо по-французьки. Якщо чесно, я нещодавно вичитав цей рецепт в інтернеті, але він здається мені простим і, головне, смачним. Ось. Я з тобою погоджуюсь. Давай, що ми починаємо? Що пишуть того, в інтернеті? В інтернеті пишуть, що потрібно взяти м'ясо в руки. М'ясо в руки. Так, ми беремо м'ясо в руки. Відбити то м'ясо? Воно відбите. Вже відбите. В нас попередньо відбите, але взагалі його вдома потрібно відбити власноруч. Далі нам потрібно його посолити та поперчити. Добре. Ну давай, поки ми з тобою солимо, перчимо. Розкажи мені, як ти взагалі дійшов? До ручки. До ручки, так можна сказати. До кнопки спуску. До кнопки спуску на твоєму фотоапараті. Я дійшов до того, я дуже довго до того йшов. Так? Як виявилось, мені просто подобалося ще з дитинства фотографувати. Клас. Я вчився в школі і почалося з того, що я подумав, що було би круто фотографувати та фільмувати якісь шкільні моменти, тому що я не любив вчитися, а зазвичай займався усілякими дурницями в школі. Я подумав, що було б прекрасно це якось залишити собі на згадку. Uh-huh. Я дуже хотів отримати фотоапарат. Перший фотоапарат був Canon 350D. Навіть не так. Я мав купити собі свій фотоапарат. Так. На день народження мені мали подарувати гроші, це було дуже давно. А я мав купити фотоапарат. Так. Батько сказав, що давай купимо кльовий фотоапарат в сім'ю, і я тобі іноді буду давати ним користуватися. Так ми й зробили. І з тих пір я фотографую. Я спочатку в школі фотографував, потім фотографував усе навкруги. І так, да, якось воно так розвинулось до того, що я почав цим займатися більш професійно і серйозно. Зараз нам дадуть деку, наші помічники, так, асистенти, підготували місце для нашої деки. Так, ти будеш з олією змачувати? Так. Добре, давай. Я її спробую ось так вилити. Я, дивіться, Василь, я так от серветку. Давай, щоб ми були чемними поварами. Давай, так. Оп. Кулінаром. Кулінаром. Змащуємо так спеціальною силіконовою штучкою. Потрібно змастити. Потрібно змастити. У нас є заздалегідь приготований соус сметанно-чесниковий. Ага, і ми ним будемо змазувати наше м'ясо. Добре. Соус. А я нарізаю цибулинку. А ти нарізай цибулинку. Знімання фотографії якісної – це не про те, як технічно нажати на кнопку та отримати знімок. Uh-huh. Це про те, як фотограф та модель спілкуються. І в цьому сенс – в спілкуванні. Тобто твій секрет для того, щоб людина могла показати свій внутрішній світ, особистість, так, проявити, потрібно спілкування, так, щоб вона до тебе звикла. Так. Так? І в ідеалі потрібно спілкуватися не тільки під час зйомки, тому що якщо ми вперше в житті зустрілися
я хочу з тобою поговорити про щось дуже серйозне, випити ти якісь особисті секрети про таємниці, навряд чи ти зразу відкриєш мені душу і розкажеш про все на світі. Скажи мені, будь ласка, а є такий момент, от коли ти спілкуєшся з моделлю, момент, якої ти можеш закохатись в моделі? Да. Існує така штука. Мені здається, що це дуже такі особисті такі моменти на фотосесії. Це дуже особисті моменти, і в теорії, і можливо, і на практиці було би прекрасно. І я, мабуть, так і є, насправді, ти повинен в якомусь сенсі кохати людину, яку ти фотографуєш, тому що якщо цього не робити, то ти будеш бачити якісь недоліки, так? А фотограф – це людина, яка фіксує якісь якісні особистості. Ми викладаємо цибулинку. На м'ясо. Я теж хочу щось викласти. Давай, викладай. А скажи, будь ласка, є таке направлення, як фото-нью? Є таке. Ну, хто не знає з наших телеглядачів, що означає фото-нью, тобто… Це від англійського nude – оголений. Це цілий напрямок зйомки, стиль фотографії, коли знімають оголених моделей, найчастіше жінок, але в принципі і чоловіків також. Ось, я знімав, я не скажу, що багато, але знімав в жанрі ню. Оголена людина, вона чиста, чесна, вона не може ніяк подати себе у вигідному світлі, тому що людина без одежі, вона чесна. І ця фотографія більше про емоції та про те, яка це людина, а не про те, який в неї образ та яка в неї одежа. В основному я знімаю портрети. Я обожнюю портрети? Людей. Так. Фото. Я обожнюю людей, я обожнюю знімати людей у всіх їх проявах. Тому я знімаю портретні фотосесії як портфоліо, а також я знімаю весілля. І я це знімаю не просто для того, щоб заробити грошей, а мені це подобається. Мені подобається бути частинкою того процесу, який відбувається на весіллі. Я є таким найближчою особою молодят. Так. Я дуже надихаюсь одного разу в церкві. Я навіть плакав, коли розписували молодят. Ми нарізаємо помідори. Ми нарізаємо помідори. Ти можеш вже викладати. Майя нарізала помідори, а я дивлюсь. Ну ти бачиш, що як я кажу, прекрасно. Як команда, ми нарізаємо, ми. Не просто я нарізаю, а саме ми так. Нарізаємо. Ми сьогодні як команда працюємо. Давай я буду натирати сир, ти так гарно розказуєш. Я прекрасно розказую. А скажи, будь ласка, ти фотограф чи ти фотохудожник? Тут залежить від того, наскільки особистість, про яку ти говориш, любить себе. Так, багато фотографів дуже люблять вживати слово фотохудожник. Я не впевнений на рахунок того, різниця взагалі в чому, що фотограф просто фіксує моменти якісь життя репортажні, так. А фотохудожник якось їх ще режисує, так? Тобто вносить якісь свої зміни в дійсність і тоді це фіксує на плівку. Ось, тому я би сказав, що я якийсь мікс з того і якесь таке посередині. Так, я натираю сирочок. Молодець, і зараз мам. Я вже дотерла. І Василь буде розсипати. Давай я обережно. Все повисипалось. Так, не шкодуючи. Не шкодуючи, але розрахую на всі 4 шматочки. Я буду старатися. Так приємно спостерігати, як хтось працює. А скажи, будь ласка, в тебе є кохана людина? Так. А я так в лоб. Так. Питання в лоб. Так, в мене є кохана людина. Так, і... Але, на жаль, я нічого для неї не готую. Ага, вже попередньо вже знаєш, я хочу спитати. Я вже знаю, що ти хочеш спитати, тому вже виправдовуюсь. Тобто вона для тебе готує, так? Але я готує, дуже смачно купую піцу та купую вино. Ага, ти знаєш місця? Я знаю дуже гарні точки, так. Так що, якщо комусь потрібно, звертайтесь. Я організую романтичну... піцу? Романтичну піцу, так. Підскажу, да, хлопцям? Підскажеш так. Хлопцям, де можна купити романтичну піцу. Ось так, у нас готове м'ясо по-французьки. Так? Так. І ми його відправляємо. Ми його відправляємо до печі, де воно буде готуватися хвилин 15-20 за якоїсь температури. Чекаємо результату.
наше блюдо вже приготувалось. Будемо пробувати? Все, як чоловік, викладай, будь ласка. Викласти це. Боже, яке воно гарненьке. А як пахне? Ти мій такий великий кусок. Мені для тебе нічого не шкода. Ну, я розумію. Ми підемо шукати гостей нашого стейк-хаусу. Ми сьогодні знову. А підкупати думку гостей можна? Підкупати? Наприклад, там безкоштовною фотосесією? Так. Моя улюблена рубрика «Незалежна думка». І сьогодні незалежним експертом буде дуже чарівна леді. Вона сьогодні іменинниця, виконавчий директор СВ-клубу Олена Сергіївна. Йдемо та її привітаємо і запитаємо її думку. Доброго дня! Ми знаємо, що ви в нас сьогодні іменинниця. Я хотіла би вас привітати, потім я вам розкажу, що як. Я хотіла би вас привітати і розказати правила найгарнішої жінки у світі. Давайте. Є правила жінки. Прокинутись вранці, випити філіжанку кави, привести себе у чарівний стан і вперед прикрашати світ. Я вам цього бажаю, щоб ви своєю сонячною посмішкою, своєю душею прикрашали світ і ще більше радували працівників СВ-клубу, так як ви це робите. Я вас дуже поважаю як професіонала і дуже люблю як подружку. Дякую, мамочка. Дуже... Днем народження. Розкажіть, тепер... що це ви нам презентували? Так, в мене був в гостях дуже цікавий фотограф Василь Шепела. Тому я дуже хочу, щоб ви попробували його страву м'ясо по-французьки. Дякую. А можна пригостити ще? Можна пригостити. Свята, можна нам тарілочку, будь ласка, ще одну? Дякую. Ви вже скуштували? Я вже куштувала, так. Хочу знати вашу думку. Вже так відрізала, так попередньо, думаю. У нас сьогодні буде два експерти. Гарно промариноване, м'яке. Смачно? Дякую. Я його зараз обратую. Скажу, всіх було по одному експерту, а в тебе сьогодні два. Дуже смачно. Я вам дуже дякую. Ще раз днем народження і до нових зустрічей. Дякую, щасливо. Ми вас також чекаємо. Щасливий. Дякую. Ну що, я тобі дуже дякую. І я тобі дякую. Да? Я думаю, дуже приємно. Да? Творчо якусь би попрацювати разом. Приходь, запрошую урочисто перед усіма на фотосесію. Попрацюємо, було б дуже цікаво. Я тобі дуже дякую. Ну давай нашим телеглядачам папа, до нових смачних зустрічей.